Сьогодні вітаємо зі святом Великодня. У більшості регіонів Франції яйця приносять великодні дзвони. За легендою, під час Великоднього тижня, коли дзвонам заборонено дзвонити, вони надягають гарний бантик, відрощують два крильця та летять до Риму. Після благословення Папи Римського вони повертаються додому з солодощами, але дорогою розкидають більшу частину, тому діти кажуть, дзвони пролетіли. Це означає, що полювання на яйці почалося. Le clos sont passés. Почали шукати яйця? Так, шукаємо дуже обережно, тільки не наступи на яйця, Максим. Давай, шукай. Смотри, і Маша знайшла. Ура, молодець, давай шукай, Максим, шукай. Я думала, фото нашов. У тебе вже три яйця. Молодець. Нічого нашов. Давай шукай. Може, ну дивися, може на дереві десь. Дивися, біля басейну. Дивись. А от це. О-о-о. Я знайшла шоколадний. Дзвоник шоколадний знайшов. Молодець. Давай я дзвоник спрячу, Максим. Боже, він. Кинув. Клас. Клас. Шукай, бо це ще не всі яйця. Скільки в тебе яєчок? Багато. Багато яєчок і кіндерів. У мене такий твій такий. Так. Уроже, скільки в тебе яєчок? Вау! Ух ти! Шукаємо, де тут яєчка ще може бути? Маша, шукай. Мальці! Дивися, я не знаю. Я нашов! Курочка! Курочка вже розтаяла, курочка. Ти знайшов всі яйця. Я! Ага, знайшли ще по яєчку, так? Клас! Мам, я ще по твої! Так, але ми ще не знайшли ще одне велике, я знаю, було. А, я нашов! Ну, положи, Маша. А, я нашов! Ура! Дякую! Маша, де ще яєчко? Я нашов! Нашла, молодець! Ура! Маша, дивися таку. Ой, Маша, ще я ще випала. У мене ясов! Ну все, покажіть мені, що ви зібрали. Вау! У мене. Ух ти! Сподобалось? Так. Да. Пішли їсти яйця? Пошли домой. Давай. Зараз одну кучку роздуємо. Вкусно? Угу.